День народження в неволі. 28 років виповнюється мічману Андрію Шевченку. Це один із захоплених Росією українських моряків. Своє свято він відзначає не з родиною в Одесі, а в російському полоні. Андрій Шевченко родом з Одеської області, на флоті 8 років. Служив на рейдеровому буксирі «Яни-Капу». Три українських судна російські силовики атакували в районі Керченської протоки торік у листопаді. Катери «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яни-Капу» йшли з Одеси в Маріуполь. 24 члени екіпажів опинилися в полоні. Всіх утримують в Лефортовському СІЗО Москви. Українські моряки назвали себе військовополоненими. Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Москву всіх відпустити і повернути Україні захоплені кораблі. Однак в Кремлі це рішення ігнорують. Любов і присяга. У Житомирі семеро строковиків-десантників покликали заміж своїх дівчат. Вони вирішили зробити пропозицію коханим прямо під час урочистої присяги. І зізналися в коханні до своїх обранець перед 5 тисячами людей. Дівчата кажуть, про такий сюрприз нічого не знали. Думали, що на плац їх викликали, щоб привітати солдатів. Хлопці запевняють, будуть служити в ім'я України. А підтримка сім'ї – це найголовніше. Дуже хвилююся. Без сценарію так… Більше наброски. Ліза, сонечка, я тебе дуже сильно люблю і нікому не віддам. Я сказала так, хвилювалася, бо мені сказали, промову потрібно придумати вітально. Я хвилювалася, промову повторювала. Завершилася церемонія присяги показовими виступами вже досвідчених десантників. Новачкам продемонстрували майстерність рукопашного бою. Кажуть, незабаром цими трюками будуть досконало володіти і призовники. Попереду у них 1,5 року служби в десантно-штурмових військах вже в своїх частинах. Лікувальна зарядка замість футбольного матчу. На НСК «Олімпійський» влаштували флешмоб. Охочих розім'яти м'язи на головній спортивній арені зібралося майже 400 чоловік. Попри те, що заявлено було майже 1000, представник Національного реєстру рекордів запевняє, для вихідного дня стільки учасників – майже рекорд. Більшість каже, робити зарядку рано вранці для них вже звичне заняття. Реабілітологи радять усім розігрівати вранці м'язи, незалежно від віку і роботи. До мене зараз дуже часто звертаються люди причиною проблем в спині, яких є малорухливий спосіб життя. Для того, щоб ліквідувати ці симптоми, які їх турбують, а це можуть бути болі в області шийного відділу, грудного, поперекового, також в суглобах, потрібно виконувати фізичні вправи, починаючи вже з самого ранку. Для того, щоб, грубо говорячи, розігріти спину, суглоби, для того, щоб їх підготувати до робочого дня.